Візьміть звичайний аркуш для принтера А4 будь-якого кольору і відміряйте відрізки 1, 2 і 3 см. З протилежного боку зробіть такі ж самі позначки. І за допомогою лінійки проведіть дві лінії, поєднуючи ці позначки. Виріжте ще дві смужки з паперу іншого кольору. Візьміть клей для паперу і намажте куточок смужки клеєм. З'єднайте дві смужки однакового кольору. Візьміть смужку іншого кольору і приклейте її паралельно першій смужці. Намажте куточок червоної смужки клеєм і приклейте його. І починаємо складати смужки для паперової закладки. Повторюйте складати за мною. Не поспішайте, у вас все вийде. Візьміть смужку і зігніть її. Продовжуйте робити за мною. Приклейте краї смужок. І відріжте зайве. Приклейте червоні смужки. Закладка для книги або шкільного підручника з паперу своїми руками готова. Ви можете зробити ще одну закладку іншого кольору
подивившись це відео ще раз. А тепер привіти підписникам та підписницям. Передаю привіт Богдану. Передаю привіт для Віки. Передаю привіт Анастасії. Передаю привіт Іллі. Передаю привіт Іосифу. Передаю привіт Валі. Передаю привіт Маргариті. Дякую, що дивитеся відео на каналі «Цікаві саморобки».